На початку 80-х років минулого століття студенти зварювального факультету Київського політехнічного інституту ставили на своїх вечірках так звані рок-опери. І щоб додати більшої експресії, тому що вони показували, вони хотіли застосовувати якісь засоби, технічні засоби. І ось прийшла думка, давайте зробимо дим на сцені. І як робити дим? Ну, спочатку вони хотіли використати так званий сухий лід, а потім хтось каже, давайте спробуємо рідкий азот. Отже, сьогодні у нас мова піде про те, що таке рідкий азот і як його можна застосовувати. Рідкий азот – рідина прозорого кольору. Являє собою азот в рідкому стані при надзвичайно низькій температурі. Рідкий азот має питому густину 0,8 грамів на кубічний сантиметр. Точка кипіння складає мінус 196 градусів за Цельсієм. Не вибухонебезпечний і не отруйний. Вперше був отриманий швейцарським фізиком Раулем Пікте. Літр рідкого азоту, випаровуючись і нагріваючись до 20 градусів за Цельсієм, утворює приблизно 700 літрів газу. З цієї причини рідкий азот зберігають у спеціальних посудинах Дюара з вакуумною ізоляцією відкритого типу або кріогенних ємностях під тиском. А ось що буває, якщо рідкий азот вилити у басейн з водою. А якщо воду в басейні нагріти до 100 градусів за Цельсієм, то диму буде набагато більше. І саме цей принцип використовували ті самі студенти Київського політехнічного інституту на своїх виставах. А зараз варто подивитися низку експериментів з рідким азотом. Thank you.
А інколи з рідким азотом можна повеселитися і так, але пам'ятайте, що завжди треба бути уважним. There you go. Watching. Colin, you're in the water. That's great. Okay, Colin. You got it. Take a pass, pass, in your mouth. Oh. Yeah, excellent, excellent. Ruth's turn. Yeah, Ruth, you're doing it. Come on. Come on, Ruth, it's just whipped cream. The rest of us will all do it. It tastes good too. Yeah, it tastes good. Oh, that tastes so good. Do some more whipped cream. Do it, Mom. Yeah, it do so it. Cold. And it's good. My mouth has this like weird taste right now. That is so cool. But good. Now do you like this? Now you can see the reason why we like to come here. One time we made this in the soup, remember that, Alexa? You made it in the soup? No, we no. put the tray, we got a tray and put it on. Oh, remember the ping pong balls? That yeah, we'll have to do the ping pong balls. Ooh, that's fun, cool. Yeah. Can okay, I? Clay. Okay, Clay. Your turn. Yeah. No. There you go. See? Go, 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 go. I videoed you. Ruth, you're doing it. Yes, yeah, you need it. Mom, go, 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 go. Go, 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 go. Oh my gosh. Oh my god. A big piece. I wanna take it now. Seriously. I'll put the camera. Go, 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 go. No, we need to do it. Catch up.